Допоможіть врятувати життя. Руслану Чогуєву 23 роки. Він спортсмен, займається греко-римською боротьбою. Випускник Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. 2 роки тому студенту поставили діагноз – рецидивуюча лімфома Ходжкіна – це рак лімфовузлів. За цей час Руслан переніс 14 курсів хіміотерапії, трансплантацію стовбурових клітин, 12 променевих терапій. Але боротьба триває. Попереду ще з десяток хіміотерапій та обстежень. Лікування вартісне. Рідні студента просять про допомогу. Банківські реквізити бачите на екранах.